Важливою і значущою є ваша повсякденна гуманна місія – забезпечувати людей ліками. Ваш професіоналізм, вміння знаходити оптимальні рішення, повертають людям здоров'я, додають впевненості у власних силах та віри у життя. Єдина хвороба, від якої немає ліків – це кохання. День фармацевтичного працівника України – свято, яке полюбляють і яке традиційно відзначають 3 суботи вересня. У 2012 році цей день припав на 15 число. З любов'ю і повагою вітало фармацевтів бориспільське керівництво. В такому форматі в нас вперше відбувається свято у місті Борисполі. І дійсно, мабуть, це тому, що ви заслужили. Ви заслужили це свято своєю повсякденною, відповідальною роботою, результативною роботою, своїм відношенням до своєї роботи. І дійсно, на чолі своїм мудрим керівником ви перетворили нашу комунальну аптеку, перш за все, із, на жаль, збиткового підприємства у передове прибуткове підприємство. В першу чергу, мені хочеться побажати, щоб ті прекрасно створені робочі місця стали дійсно таким затишком, де хочеться творити щось на благо людям. Мені хочеться, щоб у ваших сім'ях абсолютно у всіх панувало в першу чергу здоров'я, панував достаток, панувало щастя. І я переконана, що ви усі разом із вашим таким молодим, перспективним, мудрим керівником забезпечите цю стабільність і процвітання вашого підприємства. Для працівників фармацевтичної галузі професійне свято – завжди хвилююча і приємна подія. Саме в цей день фармацевти і провізори можуть повною мірою відчути значимість своєї роботи, прийняти слова подяки та відчути особливу гордість за свою професію. І між нами океани розділяють нас темною глибиною. Де ми з тобою? І вже не важна чия вина, якщо нас пугає глибина. Милий мій тобі совет, океани там, де любіння. Тебе вижу нечего сказать. Если не найти слова, значит мы с тобою острова. И между нами океаны ледяной водой разделяют нас. Где мы с тобой? И между нами океаны разделяют нас темной глубиной.
Дякую. У Бориспільському муніципальному театрі, окрім теплих слів та побажань, присутнім дарували квіти, цукерки та грамоти. Привітати фармацевтів завітав кандидат у депутати до Верховної Ради, Герой України Олександр Мастіпан. Мені було дуже приємно відвідати вас. І я хочу сказати, для мене ваша професія. Раніше я думав, що це як і лікарі, це в одній ланці стоять. У мене мама колись працювала старшою медичною сестрою в районній лікарні. І завжди, коли я до неї заглядав, коли ще навчався в школі, там було дуже багато лікарств різних, там видача звідти йшла якраз від старшої медичної сестри. То це було якось пов'язано із вашою професією, мабуть, там. І для мене, коли я заходив в аптеку, я завжди згадував і мамине робоче місце, і коли вона ще працювала тоді. І мені завжди якось відчувало, що це щось своє. А сьогодні просто бажаю вам щастя, здоров'я, домашнього добробуту і впевненості в майбутньому. Далі на присутніх чекав танцювальний подарунок. Васильковое платье и в глазах васильки. Я стою, не знаю, как тебе подойти. Буду молча опять я наблюдать за тобой. Ой, не решусь, ведь моё не такой. А я готов для тебя с неба звёзды достать, чтоб тебе быть поближе и тебе их отдать. А я стою и не знаю, как тебе подойти. Васильковое платье и в глазах васильки. Васильковое платье и в глазах васильки. Молча кружатся пары, ну а я, как всегда, в стороне стою, чтоб увидеть тебя. Может, с кем-то танцуешь, кто-то счастлив другой. Ой, не решаюсь, видно, я не такой. А я готов для тебя с неба звезды достать, чтоб тебе быть поближе и тебе их отдать. А я стою и не знаю, как тебе подойти. Васильковое платье и в глазах васильки. А я готов для тебя с неба звезды достать, чтоб тебе быть поближе и тебе их отдать. А я стою и не знаю, как тебе подойти. Васильковое платье и в глазах васильки. Васильковое платье и в глазах васильки. Разошлись по домам, и я стою мечтой, чтоб тебя не отдал. Ты, наверное, дома, тебе нужен покой. Ой, не решайся, видно, я не такой. А я готов для тебя с неба звезды достать, чтоб тебе быть поближе и тебе их отдать. А я стою и не знаю, как тебе подойти. Васильковое платье и в глазах васильки. А я готов для тебя с неба звезды достать, чтоб тебе быть поближе и тебе их отдать. А я стою и не знаю, как тебе подойти. Васильковое платье и в глазах васильки. Васильковое платье и в глазах васильки. Наступною привітала фармацевтів директор комунальної аптеки номер 24 Олена Хомич. Вона розповіла про суттєву різницю між приватними та комунальними аптеками. Єдине скажу, що коли попадає людина на операційний стіл в нашу Бориспільську лікарню, то засоби для наркоза поставляє наша аптека. Коли людина лежить після операції в реанімації і йому потрібні засоби знеболюючі, поставляє наша аптека. Психотропні, наркотичні засоби. Це все поставляє тільки наша аптека. Ми взяли на себе всі соціальні функції, які в нашому районі. Дуже багато зараз аптек, які повідмовлялись від виготовлення.
Також пані Олена привітала всіх з Днем фармацевта та провела лотерею розіграш подарунків. Питай мене, де зірки в очах, бо моя душа домі білим так, а твоя любов, наче темна ніч, про свою любов не кажи мені, не боїся я. Щастя і біда, може все піде. Квітів та теплими словами привітання поздоровив зі святом працівників фармацевтичної сфери депутат Київської обласної ради Юрій Чередніченко. Я хочу, щоб у вас було дійсно міцне здоров'я, щоб ви ніколи не користувалися тими ліками, якими ви сьогодні забезпечуєте наших громадян. Нехай ваші діти живуть і виховуються в злагоді, ростуть здоровими і щасливими в нашій державі. І дозвольте мені привітати вашого керівника цим букетом квітів. Нехай це буде всі квіти для всіх цих прекрасних жінок. І поцілунок обов'язково. Я бажаю вам гарного сьогодні свята, всього найкращого. І більш не буду загрушати вас, ваші файли і так вже перегружені сьогодні. З вашим професійним святом, шановні, всього найкращого і любові.